Отже, в першій частині нашої лекції ми дізналися про те, що наука завжди намагається себе спростувати, в той час як псевдонаука завжди намагається себе підтвердити. І чим менше нам вдається спростувати певну теорію, тим більш правдоподібною вона є. Дві головні фізичні теорії ХХ століття – квантова механіка та теорія відносності – вони вважаються зараз істинними, тому що за те сторіччя, що пройшло, не було жодного експеримента, який б спростував ці дві теорії. Ці дві теорії збігаються з усіма експериментами, проведеними протягом останнього століття. Все, що ми знаємо про квантовий світ, про світ дуже малого, воно збігається з квантовою механікою. Все, що ми знаємо про світ великих швидкостей і важких мас, воно збігається зі світом з теорією відносності. Але це не означає, що ці дві видатні теорії, вони є істиною, яка ніколи не буде спростована. Ні. Можливо, колись з'явиться новий вчений, який зробить краще припущення про наш світ, кращу теорію, і краще відкриє нам очі на те, як побудований наш світ. Тоді нам доведеться відмовитися від квантової механіки і теорії відносності і сформулювати нову теорію, яка буде краще описувати наш всесвіт. Річард Фейман казав, ми не можемо бути впевнені, що ми праві. Ми можемо лише бути впевнені, коли ми помиляємося. Ми не можемо бути впевнені, що ми знаємо абсолютно все про наш світ. Але достатньо нам один раз помилитися у нашому припущенні, і ми будемо знати, що це припущення невірне, а треба шукати інше, більш доцільне припущення. Саме тому критерій фальсифікаціонізму, критерій Поппера, можливість спростування, фальсифікації є дуже важливою рисою, яка відрізняє науку від псевдонауки. Але наявність такої риси не гарантує, що певне знання буде науковим. Давайте зробимо певне припущення і далі подивимося, яким критеріям науки чи псевдонауки воно відповідає. Наприклад, у нашій сонячній системі, крім 8 планет, існує ще декілька малих планет. Такими малими планетами є, наприклад, мала планета Плутон, Гуамеа, Макемаке, Ерида. Про деякі з них ми знаємо. Наприклад, про Плутон ми знаємо, бо біля нього пролітав космічний корабель «Новий горизонт» і сфотографував її, цю малу планету. А про малу планету Гуамеа ми майже нічого не знаємо, бо вона дуже далека. І ми зробимо припущення. Мала планета Гуамеа складається із голландського сиру. Чи буде це припущення науковим, чи буде це не науковим? Як не дивно, з точки зору критерія фальсифікаціонізму або критерія Поппера, це цілком наукове припущення. Чому? Тому що це припущення можна спростувати. Як? Ну, наприклад, зробити космічний корабель, полетіти на малу планету Гуамеа і подивитися, чи дійсно вона зроблена з голландського сиру, чи ні. Якщо вона дійсно зроблена, то ми її це твердження підтвердили. Якщо ми побачимо, що вона створена з каміння та льоду, то ми його спростували. Тобто у цього твердження існує можливість спростування, тому з точки зору цього критерія воно є науковим. Також можна сказати, що це припущення містить в собі наукову термінологію. Бо ми знаємо, що таке мала планета, ми знаємо, що таке голландський сир. Це цілком визначені поняття, тому це твердження з точки зору термінології є науковим. Але, звичайно, що інші критерії не виконуються. По-перше, це откровення. Це моє власне откровення. Я зробив це припущення. Це була моя супернатуралістична думка. Воно прийшло мені з певних вищих сил. Тому, звичайно, що це припущення ні на чому не базується, і тому воно не може бути науковим. І, звичайно, що це припущення суперечить принципу Окама. Ми знаємо, як формуються планети Сонячної системи. Ми знаємо, що ці планети сформувалися з певних хімічних елементів 4,5 мільярда років тому. Ми знаємо, що більшість планет Сонячної системи складається з водню, з гелію, з кисню, з заліза, з алюмінію, магнію. Ми знаємо, що голландський сир сам по собі не може утворитися. Тому нам немає потреби вводити нову сутність, тобто вводити можливість того, що десь існують планети, створені з голландського сиру. Тому, хоча деякі особливості науки тут виконуються, але в цілому це є псевдонаукове твердження, яке не відноситься до справжньої науки.
Тому не обов'язково, щоб всі властивості були виконані одночасно. Достатньо лише деяких властивостей псевдонауки, щоб твердження, щоб думка, щоб теорія була псевдонауковою. Отже, давайте підсумуємо і резюмуємо, які головні риси науки і які головні риси псевдонауки та як відрізнити ці дві області знань одне від одного. Перше. В науці всі знання завжди відкриті і завжди базуються на певних експериментальних фактах. Наука завжди задає питання нашому всесвіту у вигляді певного експерименту і, спостерігаючи за результатами цього експерименту, отримує відповідь від нашого всесвіту, як він працює. Ті знання відкриті. Кожна людина може відкрити певний науковий журнал, певну наукову книжку і прочитати про результати цих експериментів. Подивитися, як була зроблена експериментальна установка, які використовувалися прилади. І, в принципі, якщо в нього є достатньо в цього науковця грошей та часу, звичайно, що людина може провести такий експеримент власноруч і переконатися в істинності тієї чи іншої теорії. Все відкрито, все доступно. На відміну від цього, в псевдонауці знання, як правило, таємні, і вони базуються на певному откровенні. Вважається, що істина, вона доступна не всім. Істина доступна лише для обраних, для певних гуру. Лише ці гуру розуміють справжню суть речей. А решта людей не повинні задавати питання, а чому це так? Вони повинні сліпо довіряти цим гуру, бо лише їм було откровення. Звичайно, що це не є справжньою наукою, коли хтось повинен сліпо довіряти певному авторитету. І, звичайно, що є це типово псевдонауковою діяльністю. Друга особливість. Наука завжди намагається спростувати себе. Навіть якщо певна наукова теорія підтверджується багато разів, завжди залишається місце для нових знань. Навіть якщо теорія дуже гарно відповідає тому, що ми спостерігаємо в експериментах, критика такої теорії завжди вітається. Завжди вітається, коли ми зможемо достатньо аргументовано покритикувати наукову теорію, запропонувавши щось краще, що буде підтверджуватися на експериментах. На відміну від цього, псевдонаука намагається завжди захистити себе. Псевдонаука, якою б вона не була, чи буде це астрологія, наука про передбачення від зірок, чи буде це хіромантія, псевдонаука про те, що нашу долю можна побачити на нашій долоні, чи буде це гомеопатія, твердження про те, що можна лікуватися дуже розбавленими розчинами певних ліків. Незважаючи на те, чим би ця псевдонаука не займалася, вона намагається захистити себе. Вона стверджує себе як істину в останній інстанції. Ми повинні вірити гороскопам, тому що вони істинні. Чому? Тому що вони істинні. Все. Критика завжди вважається ворожою. Завжди вважається, що якщо хтось критикує певне псевдонаукове твердження, то він має свої інтереси, то він чомусь це робить, хтось йому за це заплатив. Псевдонаука захищає себе і не залишає місце для власного спростування. Третя особливість. Наука, справжня наука, завжди політично і релігійно нейтральна. Наука ніколи не торкається релігії та політики. Наука оперує лише науковим знанням, лише знанням про наш світ. Наука не може підтверджувати чи спростовувати певну релігійну гіпотезу. Це не її справа. Наука займається силами, еволюцією, хімічними реакціями, всесвітом, корисними копалинами. Наука не займається релігією і політикою. На відміну від цього, псевдонаука досить часто, але, звичайно, що не завжди, виправдовує певну політичну доктрину чи релігійну думку. Псевдонаука дуже часто виправдовує певну ідеологічну концепцію. Найвідомішою такою псевдонауковою ідеологічною концепцією, мабуть, була концепція про обраність так звану арійської раси, яка була запропонована в рамках діяльності НСДАП, нацистської партії під час Другої світової війни. Тобто це було твердження, що існує певна обрана вища арійська раса, до якої належать німці, і є певні нижчі раси, такі як євреї чи слав'яни, які відповідним чином знаходяться на нижчій стадії еволюції, ніж обрані арійці. Звичайно, що це є певна псевдонаукова теорія. Звичайно, що від цієї теорії відразу відмовилися після того, як нацистський режим впав,
І, звичайно, що жодних ознак справжньої наукової думки та теорія не мала, а вона лише виправдовувала владу однієї партії. Наступна властивість. Наука завжди помірна у висновках та певних практичних результатах. Наука завжди вказує на їх обмежену придатність. Навіть якщо ми створили дуже революційну наукову теорію, ми завжди робимо це невеликими малими кроками. Наукові теорії, як правило, стверджувалися багато десятиріч чи навіть сторіч. Та сама механіка, яку почав створювати Галілей і закінчив створювати Ньютон, вона створювалася майже 2 сторіччя. Тобто майже 2 сторіччя різні вчені, філософи, крок за кроком, маленькими стежками створювали нову наукову картину світу. Коли створювалася теорія відносності, це теж було не миттєво. Були спочатку певні досліди Майкельсона, потім були певні перетворення Лоренца, потім були роботи певні Ейнштейна по загальній теорії, по спеціальній теорії, потім була загальна теорія, потім були експерименти, які це підтверджували. Тобто це досить довгий, тривалий шлях. І застосування тих відкриттів навіть досі досить обмежені. Тобто загальна теорія відносності, вона навіть зараз не має такого широкого застосування. Тобто ми знаємо, що гравітація викривлює час і простір, але зробити з цього якісь прилади ми ще не можемо. На відміну від цього, псевдонаукова думка, вона завжди генерує революційні відкриття, які обіцяють нам моментальний економічний, технічний, медичний прогрес. Псевдонаука дає відразу відповіді на всі запитання тут і зараз. Кожен псевдонауковець, він абсолютно впевнений, що саме він знає відповіді на всі питання, які стоять перед людством, і він не сумнівається, що достатньо дати йому певну владу, і він відразу вирішить всі проблеми, які стоять перед людством. Зірки нам дадуть відповідь на всі запитання. Це псевдонаука. Ну і останнє, те, з чого я починав, термінологічний апарат, тобто твердження науки, завжди є самодостатнім. Кожен термін в науці має чітке визначення і чітку галузь застосування. Енергія. Що таке енергія? Енергія – це здатність тіла виконувати роботу. Що таке робота? Робота – це інтеграл від сили по переміщенню. Що таке сила? Сила – це похідна від імпульсу по часу. Що таке імпульс? Імпульс – це кількість руху, яка дорівнює добутку маси на прискорення, на швидкість. І так далі, і так далі. Що таке фотон? Фотон – це квант електромагнітного поля. Що таке кварк? Кварк – це елементарна частинка, яка бере участь у сильній взаємодії. Кожен термін науки має чітке визначення. У псевдонауці існує величезна кількість термінів, які виникають просто із повітря. Вони ніяк не визначаються, вони ніяк не визнаються ані наукою, ані тією самою псевдонаукою. Ми не можемо дати визначення, що таке енергія аури, бо не існує визначення аури. Ми не можемо сказати, що таке астральний стан, бо не існує визначення, що таке астрал. І як можуть бути в астралі певні стани. Що таке біополе? Ми знаємо, що таке електромагнітне поле, гравітаційне поле, сильне поле, слабке поле. А що таке біополе? Це твердження, яке виникає із повітря, яке не має чіткого визначення, і це є типове псевдонаукове твердження. Це є головні риси, які відрізняють науку і псевдонауку. І ми можемо, проаналізувавши кожен вид людської діяльності, зрозуміти, чи підпадає вона під першу колонку, чи під другу, під наукову, чи під псевдонауку. Псевдонаук насправді існує дуже багато. Давайте трохи поговоримо, які псевдонауки бувають і на які основні групи їх можна розділити. Перша частина псевдонаук – це псевдонауки, які мають досить довге історичне походження. Ці псевдонауки, вони виникли ще в часи античності, коли людство мало дуже обмежені знання про наш світ. Тоді воно ще не знало, що таке наукове знання, псевдонаукове. Людства не було можливості робити експерименти, не було достатньо математичних знань. Тому люди не могли відрізнити істинне від хибного. І вони створювали певні теорії, певні думки, які на той час, можливо, вважалися науковими, але зараз ми, звичайно, що знаємо, що це типова псевдонаука. Як приклад таких історичних псевдонаук ми можемо навести алхімію, тобто псевдонаукове твердження, що можна перетворити одні хімічні елементи в інші, астрологію,
це псевдонаукова діяльність про те, що зірки нібито передбачають нашу долю, нумерологію, те, що існують певні щасливі, нещасливі числа, і ті числа знов-таки керують нашою долею. Колись давно цим займалися науковці. Зараз це типова область псевдонауки. Не існує жодного підтвердження того, що знак зодіаку, під яким ви народилися, може хоч якось вплинути на життя людини. Гороскопи є типовим прикладом откровення. Вони базуються лише на супернатуралістичній думці про те, що якась вища сила може пов'язувати вашу долю з положенням зірок. Вони не базуються на жодній теоретичній чи практичній базі. Вони використовують багато нових додаткових сутностей, і вони використовують твердження, які абсолютно не можуть бути сфальсифіковані. В гороскопі написано: сьогодні у вас буде фінансовий успіх. Що каже псевдонауковець, якщо такого не сталося? Ну, зірки вам обіцяли фінансовий успіх, але ви втратили сьогодні все. Ну, цього разу не пощастило. Що робити? Пощастить далі. Незважаючи на те, що ці псевдонауки мають досить старе походження, і зараз нові факти нам дали зрозуміти, що вони абсолютно ніяк не відповідають реальності, вони досить широко і зараз використовуються. Наприклад, ті самі гороскопи. Мабуть, кожен з вас бачив в якихось там газетах, журналах, на якихось сайтах астрологічні передбачення, але слід розуміти, що це просто певна розважальна діяльність, це діяльність по зароблянню грошей, і жодного наукового підґрунтя під гороскопами немає, і вони просто не працюють. Але хоча ці псевдонауки зараз не відповідають жодному критерію науці, вони в свій час були досить важливі для людства, і вони дали розвиток вже справжнім наукам. Так, наприклад, алхімія, пошук філософського каміння, пошук можливості створити з свинця, наприклад, золото, зараз вважається псевдонаукою, але з алхімії в свій час народилася хімія. А хімія – це основа всього, що нас оточує, бо всі речі, які нас оточують, вони побудовані певним хімічним шляхом. Та сама астрологія, вона зараз вважається псевдонаукою, бо ми знаємо, що зорі ніяк не передбачають нашу долю. Це лише віддалені об'єкти, які складаються з водню і гелію, де відбуваються термоядерні реакції. Але в свій час астрологія дала шлях в життя астрономії. Нумерологія дала шлях в життя математиці. Тобто ці псевдонауки, вони створили на основі себе вже справжні науки, але самі пішли іншим шляхом. Ці псевдонауки не використовують науковий метод, вони не можуть бути ніяк сфальсифіковані, вони містять багато сутнощів, містять ненаукову термінологію тощо. Друга група псевдонаук, вона дуже тісно пов'язана з релігією. Але слід розуміти, що сама по собі релігія не є псевдонаукою. Що я казав на початку? Псевдонаука – це певний вид людської діяльності, який намагається імітувати науку, але при цьому не будучи наукою по своїй суті. Ну так от, релігія цього не робить. Релігія не намагається імітувати науку. Релігія не намагається використовувати наукові терміни. Релігія не намагається будувати теорії, які мають вигляд ненаукових. Релігія – це віра людини. У що вірити – це особиста справа кожної людини. Релігія ніяк не торкається області науки, наука не торкається області релігії. Це є дві абсолютно паралельні між собою види людської діяльності. Але при цьому біля релігії існує певна кількість саме псевдонаукових вчень, які пов'язані з релігією, але які намагаються імітувати вже науку. І, мабуть, найвідоміший приклад такої псевдонауки – це креаціонізм. Це більше релігійне, ніж наукове вчення. Тобто це віра в те, що світ, людина, різні форми життя, які існують на землі, вони були створені певною вищою надприродньою силою. Звичайно, що тут всі твердження, всі особливості псевдонауки відразу. Це супернатуралізм, тобто віра в те, що існує певна вища сила. Це откровення. Тобто ми повинні вірити в це лише тому, що так було написано у певних книжках, і ми не повинні сумніватися в тому, що креаціонізм вірний. Це неможливо спростувати. Як спростувати, що вища сила створила наш світ? Ніяк.
Це суперечить бритві Окама, тому що ми можемо пояснити різноманіття життя на Землі теорію еволюції, але вводиться додаткова сутність, вводиться вища сила, яка створила наш світ. Тобто всі характерні риси креаціонізму, вони відповідають характерним рисам псевдонауки, і креаціонізм, він виправдовує, він підтверджує саме певну окрему релігійну думку, тому що існує багато релігій, до яких креаціонізм не відноситься, які стверджують, що наш світ виникнув іншим чином і ніяким чином не був створений вищою силою. Саме тому креаціонізм, навіть якщо він містить в своїй назві науковий креаціонізм, звичайно ж він не є науковий і його не можна вважати альтернативою теорії еволюції. Оскільки, на відміну від теорії еволюції, він не є наукою, а є типовою псевдонаукою. Теорію еволюції можна вивчати, на основі теорії еволюції можна будувати певні експерименти, можна знаходити види, які були колись, які потім вимерли, можна знаходити проміжні ланки між певними видами живих організмів, можна знаходити проміжні ланки, наприклад, між рептиліями і птахами, тобто археоптерікс. Це тварина, що мешкала на землі колись, яка ще містить певні ознаки рептилій, динозаврів, але вже містить певні в собі ознаки птахів. І ми можемо чітко визначити, що еволюційно птахи пішли саме від динозаврів. Ну, якщо бути більш коректним, то зараз не стверджують, що птахи пішли від динозаврів, а зараз стверджують, що птахи – це один з видів динозаврів. Тобто, коли динозаври вимерли, частина динозаврів, птахоподібні динозаври, вони залишилися жити на землі, і ми зараз їх називаємо птахами. Тобто теорія еволюції – це є справжня наукова теорія. Креаціонізм є типово псевдонауковою теорією. Це друга група псевдонаук. Третя група псевдонаук – це спроба створити нову науку, але ця спроба виявилася невдалою. Таких псевдонаук є також дуже багато, наприклад, нове вчення про мову, яке було колись на території Радянського Союзу. Це, наприклад, нова хронологія, це, наприклад, уфологія. Тобто твердження про те, що існують певні НЛО, що ці НЛО певним чином викрадають людей, що ті НЛО прилітають на Землю і досліджують людей, що прибульці з інших світів колись побудували піраміди тощо. Звичайно, що ідея про прибульців – це досить нова ідея, коли ми дізналися, як побудований наш світ. Тобто це нова спроба створити науку, але це псевдонаука. Але при цьому слід розуміти, що сам по собі пошук позаземних цивілізацій – це є справжнє наукове завдання. Існує, наприклад, проект SETI – Search for Extraterrestrial Intelligence – пошук позаземного розуму. Це є типова наукова діяльність. В рамках проекту SETI ми будуємо великі радіотелескопи, ми направляємо ці телескопи на небо, ми дивимося на небо, ми намагаємося отримати певні радіосигнали, ми намагаємося якось контактувати з цивілізаціями, якщо вони існують. Це наукова діяльність, вона базується на науковому методі. Уфологія – це псевдонаукова діяльність. Коли ви десь читаєте, що були знайдені залишки прибульців, то потім кожного разу виявляється, що це не справжні залишки прибульців, а що це певна містифікація, і виявляється, що жодного наукового підґрунтя під цим немає. І ніякої зони 51 Сполучених Штатів не існує, в яких ніяких, звичайно, що розбитих НЛО не існує, і ніяких греїв або зелених чоловічків знов-таки не існувало, які б колись прилетіли з космосу на нашу Землю. Це псевдонаука. Ну і, мабуть, четверта та найнебезпечніша група псевдонаук – це псевдонауки, які можуть дійсно негативно вплинути на життя кожного з нас. І, мабуть, найбільш небезпечною з цих псевдонаук є гомеопатія та близька до неї альтернативна медицина. Тут я хочу навести іконографіку, яка була колись запропонована Міністерством охорони здоров'я України. 5 фактів про гомеопатію. Перший. Гомеопатія не працює. Другий. Гомеопатія не працює. Третій. Гомеопатія не працює. Четвертий. Гомеопатія не працює. І п'ятий. Гомеопатія не працює. Гомеопатія – це теорія про те, що дуже розведений препарат може якимось чином нас лікувати. Ця теорія, вона містить в собі дуже багато підтеорій, але ми, звичайно, що не будемо їх ніяк не розглядати. І я хочу лише сказати, що гомеопатія досліджується справжньою наукою. Наука намагалася знайти хоч якийсь вплив гомеопатичних препаратів на життя людини, на здоров'я людини, але на сьогодні не існує
наукового дослідження, яке б показало, що вплив гомеопатичних препаратів хоч якось відрізняється від впливу плацебо. Тобто речовини, що не має медичного впливу, а лікує лише тому, що ми віримо, що ця пігулка, в якій міститься лише один цукор, нам допоможе. Тобто гомеопатія може нас лікувати лише тому, що приймаючи ці пігулки, ми будемо вірити, нібито вони нам допоможуть, і через це наш організм сам себе вилікує. Так, це можливо. Але краще тоді просто повірити в це, не приймаючи додатковий цукор. І головна небезпека гомеопатії не в тому, що ці пігулки якось нам нашкодять. Вони нам ніяк не нашкодять. Вони нам не дадуть жодної користі. Ми просто заплатимо великі гроші, а ринок гомеопатії оцінюється в декілька мільярдів доларів на рік. Ми заплатимо великі гроші, щоб не отримати жодної дії цього препарату. Головна небезпека гомеопатії та інших видів альтернативної медицини. Тому що поки ми будемо намагатися лікуватися подібними засобами, які нас ніяк не лікують жодним чином, наша хвороба може загостритися до того рівня, коли вже справжнє лікування буде безсилим і бездієвим. Тому нам слід розуміти, що якщо якийсь лікар нам виписує гомеопатичні ліки, то він нам виписує просто цукор, і або в нього є певні контакти з певними фірмами, що це пропонують, або він сам містить в собі певні псевдонаукові знання, або він є не дуже гарним лікарем, бо дуже гарний лікар, який працює виключно за нормативами Всесвітньої організації здоров'я та за рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я України, він ніколи вам гомеопатичні ліки не випише, бо вони просто не працюють. Ніяк, абсолютно. І навіть якщо ви будете стверджувати, що а от в мене був друг, в мене був знайомий, який вилікував певну складну хворобу, приймаючи гомеопатичні препарати, то слід розуміти, що такого бути не може. Тобто для того, щоб сказати, що саме гомеопатичні препарати йому допомогли, ви повинні провести велике складне дослідження, ви повинні взяти велику кількість пацієнтів, частині цих пацієнтів давати справжнє лікування, частині гомеопатичні, частині плацебо, частині говорити про це, що вони приймають, частини не говорити, потім провести статистичний аналіз, порівняти результати, подвійний сліпий метод, і лише тоді ми можемо стверджувати, чи діє певний препарат, чи ні. Не кажучи вже про те, що наші знання хімії та біології кажуть, що подібні препарати, в принципі, подібні препарати не можуть ніяк нам допомагати. Тому гомеопатія, вона просто не працює. Також до псевдонаук належить майже все, що пов'язує характер людини та її зовнішність. Наприклад, фізіогноміка. Твердження про те, що по зовнішності людини ми можемо дізнатися, який в неї характер, чи це є злочинець, чи це є гарна людина. Графологія – теж саме, що ми можемо прочитати певний написаний людиною фрагмент тексту і по тому, як вона написала це, дізнатися щось про характер цієї людини. Якщо ми можемо прочитати певний автограф Тараса Шевченка, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широко, на Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно було чути, як реве ревучий. То ми можемо побачити чудовий вірш, але по цьому почерку ми ніяк не дізнаємося щось про характер цієї людини. Бо почерк ніяк не пов'язаний з характером людини, графологія є типовою псевдонаукою. Багато психологічних вчень, наприклад, соціоніка, думка про те, що існують певні типи характерів, які можна класифікувати на декілька 16 типів, це є типова псевдонаука. Хіромантія, що нашу долю можна прочитати по нашій долоні, псевдонаука. Та багато інших видів людської діяльності. Псевдонаук є дуже багато, деякі з них небезпечні, деякі з них просто є цікавими, але не дають ані шкоди, ані користі, але всі вони ніяк не відносяться до справжнього наукового знання. Які ж підстави довіряти саме науці? Чому ми довіряємо науці? Ми вже зрозуміли, що псевдонауці довіряти не слід, бо вона не працює. А наука? По-перше, наука побудована на знанні, яке людство отримувало за багато століть. Наукова революція 16-17 сторіч – це коли працювали Галілей та Ньютон. Вона зародила науковий образ світу, і ми з тих пір досліджуємо наш світ весь час, ми робимо нові і нові експерименти, і ми отримали величезний набір вже справжніх експериментальних фактів, які нам розповідають, як побудований наш світ. Всі найрозумніші вчені людства протягом сотень років намагалися спростувати наукові факти, які складають сучасну наукову картину світу. І зараз науковим є те, що ніким і ніколи ще не було спростовано.
теорія відносності, квантова механіка, теорія еволюції, теорія Великого Вибуху. Це все періодична система, це все наукові факти, які ніким не були спростовані. Саме тому ми їм повинні довіряти. Наука завжди надає джерела своїх знань за першої вимоги. Всі наукові результати, всі публікації, результати всіх експериментів завжди відкриті. І кожна людина може за своїм бажанням переконатися в істинності того, що йому каже наука. Звичайно, що іноді за це треба буде заплатити гроші. Звичайно, що не всі наукові журнали безкоштовні, але вимога заплатити гроші не означає, що певне знання є закритим. Так, це теж певна діяльність, теж на цьому хтось заробляє, але знання при цьому не є закритими, і жодна наукова теорія не може бути істинна, поки вона є закритою і поки вона є недоступною для інших. На відміну від псевдонауки, наука відкрита кожному. Хоча іноді, щоб її зрозуміти, треба докласти великих зусиль. У той час, як псевдонаука дає відповіді на запитання про наш світ всі і відразу, пропонуючи дуже легкий шлях, але цей шлях в нікуди. Тому ми можемо сказати, що для того, щоб відрізнити псевдонауку від науки, мабуть, краще було б знати, що є таке наука. Знати, що наука думає про наш світ, що наука відкрила про наш світ за останні сторіччя. Відкрила з точки зору хімії, астрономії, фізики, біології, геології. Що наука зрозуміла про те, як наш всесвіт побудований. Бо насправді це дуже і дуже цікаво. Бо насправді наш світ дуже різноманітний. І знання про наш світ, вони нам дають краще уявлення про те, як він влаштований, як він працює, які взаємозв'язки існують між різними об'єктами та явищами, які нас оточують. Отже, я сподіваюся, що курс «Науковий образ світу», курс, який пов'язаний зі знаннями про наш світ, допоможе вам більше та краще дізнатися про те, що наука є, чим наука є, що таке оточуючий нас навколишній світ, та, мабуть, зацікавитись цим світом. На цьому все. Дякую за увагу.